Усе життя, як касова стрічка. На ній так добре видно, що ти за чувак. Завжди шукаєш усюди знижку. А нова ташка майже як нова. Пора мені купу купувати. Шукав, а сьогодні жалко шоколад. Купу купував, 500 гривень вчора поки спав. Чеки взяла швидко, ні терпе, ні плитки. Побірвалась нитка. Наприклад, Віра Петрівна чи стоматолог Вася, ніхто не знає про них стільки.